Спекотні дні багато громадян проводять свій вільний час біля води, обираючи пляжі поблизу місця проживання. І це далеко не офіційний міський пляж, який поряд має рятувальну станцію, рятувальників, медика та все необхідне обладнання на випадок, якщо ваш відпочинок затьмарить небезпека. На єдиному офіційному пляжі Коростеня малолюдно. А краще сказати, там можна зустріти лише поодиноких рибалок чи закохані пари. Переважна більшість мешканців міста прямує на пляж, що біля Винзаводу, на Бровар або Московський кар'єр. А там рятувального посту навіть сезонного немає. Хто ж має забезпечувати безпеку на неофіційних пляжах, які так до вподоби коростенцям, ми запитали у працівників рятувальної станції на воді. На жаль, ми не можемо, по-перше, технічно навіть забезпечити, тому що, по-перше, у нас невеличкий колектив, ми тільки забезпечуємо місце відпочинку, наше пляж. І технічної можливості не можна було проходити, щоб патрулювати, тому що ми можемо тільки до княгині Ольги, і в цю сторону ми можемо тільки до Песа доходити. Ми ограничені дамбами і камінням. Якщо б навіть виставити один сезонний пост, по-перше, потрібно плавзасоби, засоби рятування. І як мінімум не водолаз, але плавець-рятівник. Пост повинен бути як мінімум трьохсменний хоча б. Колектив 5-6 чоловік треба як мінімум забезпечити медика. Тому це все впирається в кошти. Якщо будуть кошти, будь ласка. Ми можемо розвернути ці пости. На даний час місто не має фінансової можливості хоча б на літній час відкривати сезонні рятувальні пости, яких за підрахунками фахівців потрібно 4 на водоймах Коростеня. Тож намагаються рятувальники разом із працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій та Червоного Хреста проводити профілактичні рейди, роз'яснювати людям основні вимоги безпеки та правила надання першої допомоги потопаючим. Бо переконані, ці знання можуть врятувати комусь життя. Коли ми розказуємо людям, все одно воно запам'ятовується. Я надіюся на те, що людям це все-таки в майбутньому допоможе. Особливо дуже на нас звертають увагу і слухаються діти, підлітки. І мені здається, от вони в першу чергу зможуть надати цю невідкладну допомогу. Вона елементарна. Якщо людина не розтіряється, це без проблем. І кажуть, якщо врятують, то це буде дуже добре. Вирушаючи до річки чи ставка, ми, як правило, обираємо погоду, місце та час, компанію, їжу та холодні напої. Про власну безпеку більшість людей замислюється, коли ненароком стає свідком нещасного випадку. На водних об'єктах Житомирської області загинуло 8 осіб. На жаль, з цих 8 осіб – 2 дітей. На території Коростенщини село Новаки загинуло один молодий хлопець, якому 24 роки. Хотілося б звернутися до коростенців, нагадати, дозволяється купатися тільки на спеціально відведених місцях. Це в нас є єдиний пляж, який знаходиться по вулиці Горького. Всі інші – то є місця заборонені для купання. Ні в якому разі не заходити в воду, не купатися в нетверезому стані, не пригати із дерев, чи з урвищ, чи з підвісних берегів, чи з мостів. Ні в якому разі не залишати дітей без нагляду купатися. І бажано проводити купання не наодинці, а щоб хтось був з боку і один за одним, як то кажуть, проводили нагляд. Відпочивайте з розумом, дотримуйтесь правил безпечної поведінки на воді, і ви збережете своє життя та здоров'я.